Ми не лише наше тіло, ми і розум, і душа. І коли тіло, розум і душа, вони в балансі, тоді людина щаслива. Це є шалене усвідомлення того, що ти можеш давати людям інструменти, котрі приводять їх до щастя. В Україні я ще займалася йогою, звичайно, біля дому. У нас прекрасна річка, парк. Ліву руку ми заводимо. І тут, відповідно, одну частину ми займаємося в зумі. Це теж цікавий досвід для мене. Було дим, і от я пам'ятаю 24-го числа цей момент переживати, особливо було страшно за діток. Тому що я не уявляла, що робити, коли в країні війна. Це було дуже, дуже страшно. Але ми хотіли як батьків берегти їх. Дуже сильно сумую, тому що у нас досить такі хороші стосунки, усвідомлені. Так, зідзвонюємося кожний день, тому що вони завжди показують малюнки, як вони скучають, завжди малюють нашу сім'ю. І я хочу з чоловіком обговорити плани на майбутнє, ну, відповідно, подумати. Звичайно, зараз така ситуація, що треба жити сьогоднішнім днем. Але я вважаю, що йога – це дуже потужний інструмент, який допоможе зцілити нам. Якщо я зможу хоча б одній людині допомогти, для мене буде це успіх і щастя. Довір у себе. Це була моя мантра.